9 часов утра. Ті проекти, які стоять сьогодні на порядку денному, антиполтавські, антиукраїнські, наша вимога зараз натиснути на міську владу і зняти як мінімум 4 проекти рішенням з порядку денного. Хочу нагадати, що більшість проєктів рішень були прийняті на сесію цієї міської ради без попереднього перегляду. Вони йшли всупереч закону про доступ до публічної інформації. Ми не довіряємо, там є, це не ваше. Пропоную, щоб нам було більш комфортніше. Є свободні місця, можемо пропонувати. Немає місця. Це робочі місця депутатів. Шановні, ще раз. На коліна поставили, не стісняйтеся. Покажи депутати, не ребеш. Ви не розумієте, депутати, дати можливість громадянам, дати можливість, щоб депутати розуміли, хто там, будь ласка, проходить, вони кровь, хто не хотіли, проходять, а депутати самі проблеми не береть. Хай постоять там депутати, проходять, не набереть. А чекають місце собі депутати. Що? Місце з мамає. Так, вони там десь у нього в кабінеті, я думаю, ці питання вирішили. Будь ласка, дайте можливість. Депутати, міські, обласні, проходять. Давай, давай. Все нормально. Депутати шукають, що ми їх розходимо.